Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 жовтня. Сьогодні у випуску. Дорога додому. 50 бійців сумського артполку повернулися із зони АТО. Підготовка до зими. У Сумах запасаються вугіллям, прибирають листя та лагодять танки. Молочні ріки, сирні береги. У СНАУ відбувся День молока. Дорога додому. 50 бійців сумського артполку повернулися із зони АТО. Вони пробудуть у Сумах всього 9 днів. Біля спорткомплексу «Олімп» військових із квітами та плакатами зустрічали рідні, знайомі і вдячні городяни. Окопи, намети і смерть на кожному кроці. Це стало їх реальністю майже на півроку. Вдома на них чекали дружини, діти, матері. Щодня боялись почути серед прізвищ загиблих своє. Папа, обняти і найбільше, щоб він повертався назавжди. Просто обняти і щоб був рядом. Я свого поки не зустрічаю. Мій там ще в Луганській області, 4-й місяць. Прийшла просто зустрічати. Ну так, такий же, як мій син. Чимало сумчан просто прийшли подякувати бійцям за спокій у своїх домівках. Квіти, плакати, оркестр, вигуки герої та дякуємо зустрічали тих, завдяки кому ми спокійно спимо. Треба, щоб усі більше людей приходило і щоб вони почували цю підтримку від всіх, від нашого міста, скажімо так, від цих людей наших, щоб вони відчували, що не даремно там провели цей час, що є в цьому якийсь сенс. Я зустрічаю наших захисників України. 27-й реактивний артилерійський полк є складовою частиною 8-го армійського корпусу сухопутних військ України. До зони АТО вирушили навесні. У нас все добре, границя на замку і ми спереді, не хвилюйтесь. Приїзд додому – свято, хоч не тривале, але вартує виснажливої дороги. Перше – помитися. Добре. У ліжко упасти не в солдатське, а в домашнє. Ну і з рідними поспілкуватися, усіх побачити, до батьків на могилу сходити. Після мобілізації у Сумському 27-му артилерійському полку несуть службу близько 1500 військовозобов'язаних. 50 учасників АТО, що приїхали додому, з рідними пробудуть недовго. Через 9 днів знову на війну. Ярослава Тюбка, Валерій Коваленко, АТВ. Підготовка до зими. У Сумах запасаються вугіллям, прибирають листя та лагодять танки. На апаратній нараді чиновники міскували, хто та чим може допомогти бійцям та їх сім'ям, а ще чи вистачить у місті тепла на всіх. Від самого ранку про благополуччя воїнів АТО, як на фронті, так і вдома. Навіть на апаратну нараду мер приходить не з пустими руками. Це такі спальні мішки, шиють в Білопіллі, коштує він 650 гривень. Треба опрацювати це питання, подивитися такі, які шиють у нас в Сумах, подивитися, які кращі. Георгій Вікторович, подивіться, які кращі, і будемо заказувати тоді, може в Білопіллі. Та це далеко не все, що зараз треба солдатам. В очікуванні холодів сумчани збирають медикаменти і теплі речі. А ще сумські підприємства взялися самотужки лагодити застарілу техніку, яка хлопцям на передовій не завадить. Я знаю, що у Вігера один зробив. Це ті, що по нашим комунальним підприємствам. Да. Ну, ті в ремонті. В Зеленстрої немає ні одного, тому що... З першої партії їм нічого не залишили, а з другої їм вже нічого не вистачило, тому що всі розподілили по області. Ну, Липова долина вже один зробила точно, я знаю. Ну, в принципі, робота ведеться. Два водоканали роблять. А поки чоловіки воюють, сумські освітяни взяли під крило родини бійців. Дітей солдатів хочуть звільнити від плати за харчування та від благодійних внесків. Стосовно харчування, опрацьовано 361 дитина в школі, 154 дитини в дошкільних закладах. Кошти прораховані. На засідання сесії готуємо документи. Від питань воєнних до буденності. Як побороти парковку на вулиці Набережній, зекономити світло та прибрати з вулиць міста опале листя. Суму житло. Оту одну мітлу, яку купили за минулий місяць,
можно размножать. Добре? Потому что уборка листьев, вы знаете, не дай Бог сейчас пойдет дождь, еще не дай Бог пойдет снег, что мы будем с ним делать, чем вывозить? Сьогодні його можна вивозити. Та якщо піде сніг, думати доведеться не лише про листя, а й про тепло. Опалювальний сезон на носі. Комунальники звітують – до холодів готові. Втім, тепло в будівлях з'явиться лише з відчутним похолоданням, коли середньодобова температура нижче 8 градусів протримається на термометрі більше 3 днів. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумщина забезпечена продовольством. Ярмарок приурочений до свята Покрови, що зібрав більше 80 сільгоспідприємств та фермерських господарств з усієї області, вкотре це засвідчив. В рамках виставки відбулося також свято «Моя родина – молочна країна» із дегустацією та врученням подарунків. Морська свинка. Курочки, петушки, пожалуйста, вибираємо. Кури, свині, ярмарок натуральний. Свою продукцію, живність, мед та овочі представляють більше півсотні виробників. Що урожай хороший, буряки оце такі так прямо 2-4 піднімеш і все, і вже не то тварички дуже сочні. Нормальний, качественний мед має бути однородного цвіту, не має бути в нього всяких там отслоєнь, пирга. Видите, натуральна має бути трошки така влажна, якщо вона сушена, вона вже не годиться. У природі їх нараховують близько 5000 видів. Зібрати усіх докупи, напевно, не вдавалося ще нікому. Не намагається зробити це і володар колючої колекції пані Інна. Розведенням кактусів жінка займається заради свого задоволення. Найкращий кактус тут вот із таких от представлених – це вот у Більманія. Красивенний, називається ще царська корона. Лафафора вот уже даже вот цветет. В чем особенность? Это, самое главное, это с октября по март месяц не полива, для того, чтобы они цвели. І тримати це холодне где-то зимовка не вище 15 градусів. Поради щодо розведення, висадки та інших тонкощів садівництва. Кожен із фермерів радо ділиться своїми знаннями з покупцем. Диканька красочинська, сорт обалденний. Вона буде і невисока. Ну, що дайте? Сорта всі хороші, є просто осінні, зимні, літні. Як завжди, на ярмарку представлено розмаїття саджанців, квітів і дерев. У задоволенні придбати їх відвідувач виставки Костянтин вирішив не відмовляти собі і цього разу. А взагалі землі багато треба посадити. Говорять, що кожен чоловік має, да, построити дом, посадити дерево і виховати сина. Так от у мене 3 сина, от, кілька домів построїв. Ну а садок вже насадив, дерев'я в своїй житті, що пам'ять залишилася. Сумчанам вже запам'ятається весела корівка, що принесла із собою запрошення. Заходьте, будь ласка, скоштуйте, придбайте собі продукцію. Сумське найкраще. «Моя родина – молочна країна» – грандіозне свято, що влаштували поруч в управлінні АПК. Для провідних підприємств області виставка стала гарною нагодою напряму донести свою продукцію до любителів сиру і молока. «Сири з плесінню, новинка в нас є, творог нальовочка, дев'яточка, термофляж». Дегустація продукції – широкий вибір. Спробувати хочеться усе і відразу. «Продукція дуже вкусна. Я ніколи не пробувала сир з плесінню. Попробувала, мені дуже подобався. Зараз буду брати. Дуже подобається. Я рада, що, може, дійсно, в дальнішому країна буде сильною. Аби молочна галузь Сумщини не втратила сил, довелося попрацювати. Нам в цьому році спільно і департаменту, спільно з переробниками вдалося утримати ціну. Це перше. Нам вдалося сьогодні закупити всю продукцію у населення, яка виробляється, незважаючи на те, що наші переробні підприємства отримали деякі негативні тенденції в реалізації продукції за межі України. І це питання вирішено в нашій області. Сьогодні йде підйом ціни для молока, яке виробляється в приватному секторі. Зроблена на Сумщині має стати справжнім брендом. Виставка покликана показати, в області виробляють якісну продукцію. Про це говорить те, що сьогодні наші молочні підприємства пройшли акредитацію в Європейському Союзі. Ті експерти, які приїжджали дивитись наші підприємства, вони отримали позитивну оцінку. І я вважаю, що молочні підприємства вже в 2015 році матимуть можливість реалізовувати молочну продукцію за межі України в Європейський Союз. В рамках виставки відзначили тих, хто здає молоко та кращі молочні домогосподарства. За свій внесок у розвиток галузі вони отримали грамоти та цінні подарунки. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Молочні ріки, сирні береги. Як робиться вершкове масло, адигейські сири, ряженка та чим корисне молозиво? Про усе це можна було дізнатися, завітавши до СНАУ. У Виші відбувся День молока. Його корисні властивості вивчала і наша знімальна група.
Для виготовлення вершкового масла спочатку потрібно охолодити молочні вершки, потім їх ми збиваємо. Збивання проходить в три етапи. Студент 5-го курсу Артем Щербак – мрія кожної дівчини. Молочні шедеври у його виконанні, будь то сир чи масло, гідні кулінарних гран-прі. Пройшовши всі етапи, ми отримуємо готовий продукт, вершкове масло, готове для дегустування. Дійсно, дуже вкусно. Додати ваніль, фрукти або ж морську сіль у масло – у цих стінах знаходить підтримку будь-яка фантазія студента, є всі умови. До послуг майбутніх працівників харчової галузі – сучасні лабораторії, де вони на практиці реалізовують отримані знання. На нашій кафедрі студенти вчаться виготовляти практично всі молочні продукти, які робляться на підприємстві. Проходять усі технології, починаючи від початку отримання молока сировини на підприємстві і закінчуючи готовою продукцією. Чому робляться вся наша продукція, знаєте, як магістерські роботи. Тобто студенти вносять свої якісь інновації. Таких продуктів, які ми виробляємо, ви на підприємстві ще не побачите. Серед розмаїття сирів на святі молока представлені адигейські та домашній плавлений. Ознайомитися із його рецептурою міг кожен бажаючий, як і спробувати йогурти, сметану та інші різновиди смачної молочки. Це дуже вкусно. Це натуральне молоко і без хімії. Я це всім рекомендую. Основний технологічний процес виробництва молочних продуктів – сепарування. Як він виглядає, демонструє ось цей апарат. Отримуємо обезжирене молоко, сливки. А сливки вже можна використовувати для сметани, для масла. От тут масло, будь ласка, можете спробувати. Цей молочний продукт називають українським крем-брюле. Його виготовляють із молозива. І якщо Павлов називав молоко цей найдосконалішою їжею, яку придумала сама природа, то молозиво можна розглядати взагалі як ту подарунок, який дарить природа і мама своїй дитині. У молозиві містяться захисні фактори, що роблять його надзвичайно корисним. Перед кожним таким столом – зупинка на майстер-клас. Другий рік поспіль ми проводимо День молока. Основною метою якого є популяризація молочних продуктів, які виробляються на Сумщині. І найголовніше, що це продукт здорового харчування. Тому у цьому році ми знайшли також декілька нових формул. Це нові продукти, адигейський сир і інші, які були вироблені в умовах лабораторії сумського НАУ. Минулий рік не всі жителі знали про цей конкурс і, можливо, відвідувачів було не так багато, як ми хотіли. В цьому році особливо діти, скажімо, віку 3-5 років були основними відвідувачами цього конкурсу. Я думаю, що ми досягли своєї мети, тому що ми якраз змогли популяризувати цей продукт. Факультети СНАУ, що мають пряме відношення до приготування молока та контролю якості сировини, це біотехнологічні, ветеринарної медицини та харчових технологій, дають основи для виготовлення якісної продукції вітчизняного виробника. Спеціальність у нас – технологія питання. Дуже багато непосередньо практики в наших нових лабораторіях. Ми займаємося тим, що ми перевіряємо качество продукції. Дуже цікава спеціальність і дуже перспективна в майбутньому. Тому я вважаю, це один із найкращих виборів, який може бути у студента на даний момент. Свято молока у розпалі. Майстер-класи проводять не лише викладачі та студенти, а й самі відвідувачі. Наприклад, їм пропонують спробувати себе у ролі оператора ручного доїння. Одного нема. Людина, яка не вміла взагалі, зараз скаже, що дує. Дуже цікаво. Хорошо, що навчився. Це пригодиться в житті. Відвідувачі діляться першими враженнями від свята. Я много узнала о профессии, именно которые связаны с молочной промышленностью. Я думаю, что все-таки я поступлю и буду хорошо учиться. Мне здесь очень уже понравилось. Таке свято молока для СНАУ – традиція, що вже полюбилася сумчанам. Адже тут можна не лише спробувати молочні смаколики, а й дізнатися, який шлях долає корисний продукт, перш ніж потрапляє на стіл. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Міліція затримала грабіжника, який скоював нічні напади на літніх людей, проникаючи у їхні помешкання. Незважаючи на безпорадні становища, одна з жінок знайшла можливість повідомити правоохоронців. Спочатку зловмисник проник у квартиру 80-річної сумчанки та її паралізованого сина-інваліда. Хворий, попри неміч, зміг доповзти до кімнати матері, аби завадити нападнику. Та сили були нерівні. Молодик ногою відштовхнув від себе інваліда і забрав гроші. Зайшов до бабушки вечором, було десь, може, час-два вночі. Украв у неї денежку у бабушки. Не помню, там 600-700 рублів украв.
Ба, отца, матери нету. Нету ни за что ни одеться, ни покушать, ничего. Тетя, дядя, сами понимаете. Каюся, больше такого не повторится. Пенсіонерка Олександра Яківна стала наступною жертвою грабіжника. А мені отут із стола показалася голова. Я думаю, де могла взятися голова? У мене все заперто, все ж закрито. І вдруг піднімається мужчина. А я кажу, що ти тут робиш? Як ти сюди попав? Він весь рост становиться і каже, як я попав, то я сам знаю. А ти, каже, зараз, якщо тільки крикнеш, у мене, каже, ось ножичок, я зразу голову одріжу. А я кажу, ну і що, кажу, як одріжеш? Що я кажу, боюся чи що? Я кажу, 20 років в зоні проробила. Я кажу, таких, як ти знаєш, скільки бачила. У двох гаманцях жінки зловмисник зайшов 120 гривень. Але цього йому видалося замало. В тебе должно бути золото. Кажу, я учитель. З роду, кажу, у нас не було ніякого золота. Нічого, кажу, жили так, як обикновенні учителя. Зухвалий молодик вирішив переночувати у пенсіонерки, поставивши хазяйку на варті. Однак шум наполохав сусідку старої вчительки. Я думала, бабушка впала. Чую, ходить хтось по хаті, ну не бабушка. Чую, бабушка щось гомонить, чую, він каже, гроші де? Гроші де? Отоді я вже то пішла міліцію. Пенсіонерці вдалося вийти на ганок і повідомити сусідку, що вона стала заручницею грабіжника. І хоча нападник втік до приїзду міліціонерів, вже за годину був у кайданках. За цими фактами міліцією відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 186, це пограбування, за яке передбачено позбавлення волі до 10 років. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України і Сумської області АТВ. В Сумах на перехресті вулиць Чорновола та Ілінської сталося ДТП. Тут зіткнулись три автівки, одна з яких перекинулась. За попередніми даними, водій ВАЗу здійснив проїзд на червоний сигнал світлофора та допустив зіткнення з газом. Від удару остання автівка перекинулась на бік та зіштовхнулась з Пежо, що рухався у зустрічному напрямку. У результаті ДТП 20-річний пасажир ВАЗу отримав тілесні ушкодження, його доправили до лікарні. Згодом з'ясувалося, постраждалий з водієм ще зранку вкрали машину та далеко на ній втекти не спромоглися. За даними фактами, розпочаті кримінальні провадження. У Сумах та області продовжують орудувати телефонні шахраї псевдоміліціонери, котрі за кругленьку суму пропонують батькам врятувати дітей від тюрми. Схема відпрацьована. Пізній телефонний дзвінок і діловий голос повідомляє, що ваш син скоїв ДТП з тяжкими наслідками або побив якогось чоловіка. Невдовзі у динаміку чується стривожний голос, начебто й сина. Потім мова йде про велику суму відкупних та на ліки і пропозиція терміново сплатити готівку. Потерпілі віддають і гривні, і долари. Сумська міліція тільки в вересні зверталась до мешканців міста 14 разів. З них 3 рази на телебаченні, 3 рази в пресі, 3 рази на радіо. Але, на жаль, ще є випадки, коли батьки без відповідної перевірки передають гроші, думаючи, що вони спасають свою дитину. Тому прохання при отриманні такого повідомлення терміново телефонувати 102, допомога буде негайно. Сумчани стали першими на 19-му всеукраїнському фестивалі дитячих і юнацьких команд «КВН «Жарптися-2014», що відбулися в Одеській області. Ренесанс у складі 5 студентів Машколеджу переміг 17 команд. Фелікс Редька відомий ще зі шкільного КВНу. Ставши студентом Машколеджу, улюбленої справи не покинув. Разом із чотирма дівчатами створив команду «Ренесанс». Першу гру ми зіграли на Кубку ректора СМГУ. Вот выиграли его, потом выиграли школьную лигу тоже на базе СУМДУ. После этого мы играли вот в лиге КВН «Фанзона», четвертьфинал сыграли, межфакультетский КВН СУМГУ, тоже первое место было.
Як переможці шкільної ліги в Сумах вирушили на фестиваль «Жар птиця», який проводиться вже 19 років поспіль Асоціацією КВН України. Любое выступление нужно рассматривать как вот база для написания новых шуток. Мы перед поездкой написали новую программу, потом из этой новой программы выбрали самое лучшее, добавили из старого и получилось хорошее выступление. Тематика жартів команди – література, історія, почасти філософія. Більше любимо шутити о чому-то сложному, о чому-то інтересному, що не так сильно розтаскано і розкопано в КВН. Тобто на якісь банальні теми, типу случай в аптеці, або там гаїшник кого-то остановив, нам не особо інтересно шутити. Особливість команди – розмаїття образів. Кожен учасник – яскрава індивідуальність і виконує неповторну роль. У нас є дівчинка – представитель сільської інтелігенції, у нас є конферанс, у нас є дівчинка, роздаюча всім люлей, у нас є бос, і я пою. Один дуже видаючийся КВНчик – Марфін, що КВН – це гра фріків. Відпочивати на лаврах команді ніколи. Попереду відповідальні виступи, до яких і готуються, аби не розчарувати прихильників. На цей сезон у нас основні задачі – це ігри в Кубки чотирьох і Кубки мера. Ярослава Тюбка, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.